Вітаю вас, добрі люди! Увага! Даний матеріал несе суто інформативний характер і в жодному разі не рекомендований для дії. Це опрацювання для того, щоб показати німецький професійний досвід. Ми спираємося на науку та досвід, але кожен виноградник унікальний. Тому остаточне рішення завжди залишається за господарем. Ну що ж, з формальностями розібралися. Тепер давайте занурилося в саму суть нашої сьогоднішньої теми. Отже, ось наш план на сьогодні. Це, по суті, повний бойовий статут по боротьбі з оїдіумом. Ми почнемо з двох фундаментальних правил бою. Далі пройдемося по всьому сезону. Оцінимо загрози на ранньому етапі, розберемо критичну фазу захисту цвітіння, потім тактику під час розвитку плодів. Після цього заглянемо в наш арсенал і насамкінець складемо все це в єдину інтегровану стратегію. Готові? Тоді вперед! І почнемо ми, як то кажуть, з фундаменту. Є два ключових правила, на яких тримається абсолютно все, про що ми будемо говорити далі. Якщо зрозуміти і прийняти їх, вся логіка боротьби з оїдіумом стає кришталево ясною. І ось вони. Правило номер 1. Профілактика. Завжди. Ми ніколи, чуєте, ніколи не чекаємо на появу симптомів, діємо на випередження. Бо лікувати оїдіум – це, знаєте, набагато складніше, дорожче і, відверто кажучи, менш ефективно, ніж його попередити. І правило номер 2. Антирезистентність. Грибок, він живий, він адаптується, тому ніколи не можна використовувати одну і ту саму групу діючих речовин двічі поспіль. Суворе чергування – це не просто порада, це закон. Якщо його ігнорувати, препарати просто перестануть працювати. Добре, з правилами розібрались. Тепер переходимо до першого етапу нашої кампанії – раннього сезону. Це такий собі час розвідки, аналізу і перших дуже виважених кроків. Саме тут ми закладаємо фундамент успіху на весь рік. Помилка на цьому етапі може обійтися дуже дорого. Подивіться на цей графік. Він як на долоні показує нам розклад сил протягом сезону. Рання фаза перед цвітінням – це, скажімо так, жовта зона. Ризик потроху наростає. А ось найгарячіша точка, позначена червоним і мішенню – це фаза цвітіння BBC 60-69. Це кульмінація, вирішальний бій. Після нього загроза починає спадати, але розслаблятися ще рано. Почнемо з самого початку. Фаза від спокою до розпускання двох листків, тобто BBCH від 00 до 12. Що ми робимо тут? Абсолютно нічого. Загрози оїдіуму на цьому етапі просто не існує. Гриб ще спить, умови для нього несприятливі. Тому будь-які обробки в цей час – це просто гроші на вітер. Спостерігаємо і чекаємо. А ось і перша точка, де треба приймати рішення. Це фаза трьох листків – BBCH13. І тут ми ставимо собі одне, але дуже важливе питання. А що було минулого року? Чи була інфекція? Окей, збудник перезимував і готовий до атаки. В такому разі ми негайно починаємо профілактику – змочуваною сіркою. А от якщо відповідь «ні» і минулий рік був чистим, можна ще трохи почекати. Обробка поки що не потрібна. Рухаємося далі, до фази BBCH 15-16. І наша стратегія стає складнішою. Тепер у гру вступає погода. Ми продовжуємо працювати змочуваною сіркою, але інтервал тепер визначається не днями, а ростом куща, кожні 3 нових листки. Але, якщо погода псується, стає тепло і волого, тобто ідеально для оїдіуму, ми переходимо на сильніший препарат – органічний фунгіцид. З ним інтервал кожні 5 нових листків. Якщо ж погода несприятлива для грибка, спокійно залишаємося на сірці. А ось тепер увага! Ми підійшли до найвідповідальнішого моменту всього сезону. Фаза цвітіння BBCH 60-69. Це не просто черговий етап, це вирішальна битва. Саме в цей короткий проміжок часу, коли суцвіття максимально вразливі, вирішується доля всього врожаю. Помилятися тут не можна. Розгляньмо цю схему дуже уважно. Під час цвітіння ми знову оцінюємо ситуацію. Якщо погода сприятлива для розвитку оїдіуму, ми без жодних вагань застосовуємо важку артилерію.
Це так звані сильні препарати з групи SDHI. Якщо просто, вони блокують дихання, виробництво енергії в клітинах гриба і забезпечують максимальний системний захист. Повірте, на цьому етапі компроміси неможливі. Економити тут – це ризикувати всім. Якщо ж умови несприятливі, можна обійтися органічним фунгіцидом, але навіть у такому разі німецькі фахівці радять віддавати перевагу SDHI, просто для гарантії. Все, цвітіння позаду, найбільшу небезпеку минули. Тепер наша стратегія змінюється. Ми переходимо від, скажімо так, тотального наступу до активної оборони. Це фаза, коли ми постійно тримаємо руку на пульсі і готові миттєво реагувати на будь-які загрози. У фазі розвитку плодів нашим робочим інструментом стає органічний фунгіцид. Інтервали між обробками залежать від ризику та швидкості росту. Але ключове питання тут інше – чи є видимі ознаки активної інфекції? Якщо відповідь ні, то все добре, просто продовжуємо плановий захист. А от якщо відповідь так, ми негайно вмикаємо екстрений протокол. І ось як цей протокол працює. Це геніальна у своїй простоті циклічна процедура. Як тільки ми бачимо активний спалах, ми застосовуємо додаткову стоп-обробку гідрокарбонатом калію. Ця речовина має лікувальний ефект, вона буквально висушує міцелій гриба. Після цього пауза на 5 днів для контролю. Якщо інфекцію зупинили – чудово, повертаємось до планових робіт. Якщо ні, повторюємо цей цикл знову. Ну що ж, ми вже на фінішній прямій сезону. Саме час закріпити наш успіх і детально розібрати інструменти, якими ми користувалися, адже розуміння, який препарат для чого призначений, є ключем до перемоги. Отже, наш арсенал. Давайте пройдемося по цій матриці. Змочувана сірка – це базова профілактика для ранньої фази, коли тиск хвороби низький. Органічний фунгіцид – наш стандартний захист для періоду до цвітіння та розвитку плодів при помірному ризику. SDHI, як ми вже казали, це важка артилерія для піку загрози, для цвітіння. Ну і нарешті гідрокарбонат калію – це наша швидка допомога зі стоп-ефектом, щоб гасити вже активні пожежі інфекції. Після фази BBC-79 відбувається дуже цікава річ. Грона набувають так званої вікової стійкості. Німецькою це звучить як Trauben Altersresistent. Простіше кажучи, вони стають менш вразливими до оїдіуму. Тому наш фокус зміщується з ягід на листя, бо здорове листя – це запорука гарного визрівання лози, успішної зимівлі і, як наслідок, врожаю наступного року. Тому останню обробку проводимо органічним фунгіцидом чи азолом, а далі, якщо є потреба, можна працювати гідрокарбонатом калію. Ми пройшли весь сезон крок за кроком, від бруньки до дозрілої ягоди, розібрали кожну фазу, кожне рішення, і тепер настав час зібрати всі ці пазли в одну велику, цілісну картину, в майстер-карту нашої стратегії. І ось вона, повна стратегічна карта. Це, по суті, відповідь на всі питання. Давайте швидко пробіжимося ще раз. Починаємо з BBC 0012. Спокій, загрози немає. Від BBC 13 аналізуємо минулий рік. Від BBC 15 вмикаємо фактор погоди, обираємо між сіркою та органікою. Критична фаза цвітіння BBC 60-69, якщо є умови, безкомпромісний SDHI. Після цвітіння BBC 71-79 переходимо в режим моніторингу з органічним фунгіцидом і тримаємо на поготові екстрений протокол з гідрокарбонатом калію. І нарешті, коли грони набувають вікової стійкості, Trauben Altersresistent, переключаємо всю увагу на захист листя. Тут, до речі, дуже важливу роль відіграють зелені операції, які німці називають Schlitz-de-Laubwand, тобто проріджування листової стіни для кращого провітрювання. Ось так виглядає гнучка, але абсолютно логічна система, де кожен крок виправданий. Лайк і підписка на канал дуже вітається. Тисну долоню.